В Миколаєві бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти склали клятву. Дерева алергени та боротьба з наслідками цвітіння. Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні в День морської піхоти України військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти склали клятву морського піхотинця. Усього 113 людей. На територію військової частини А-2802 журналістів не пускають. Там військові шикуються та перевіряють наявність особового складу. О 9:00 10 підрозділів шикуються біля пам'ятного знаку загиблим морським піхотинцям. Головні убори зняти. Ви на мовчання. Військовослужбовці стають на одне коліно, аби скласти клятву морського піхотинця. Сумлінно виконувати свій військовий обов'язок. Бути вірним спадкоємцям доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Клянусь! Клянусь! Стати командирам підрозділів вручити берет морського піхотинця. Берет кольору морської хвилі отримав 21-річний Назарій Недоступ з Дніпропетровської області. Про кар'єру військового мріяв з 18 років. Тому що вони мужні, відважні, завжди готові до захищати Україну в будь-яких умовах. І це просто лучші хлопці, самі кращі. Перед складанням клятви морські піхотинці мали відслужити 6 місяців. Вони проходять певні етапи підготовки. Це психологічна смуга перешкод, це відбір шляхом відбору фізичної підготовки, а також теоретичні заліки і приведення до клятви саме в День морського піхотинця. Це є останній етап, заключний, після якого військовослужбовці вже одягають берет. Серед тих, хто сьогодні отримав берет, 52-річний Сергій Устименко. Розповідає, служити в морській піхоті – його свідомий вибір. Цей день дуже важливий для мене. Свій час я служив ще в радянській армії, потім був звільнений в запас. І зараз в країні тяжкий стан, і я вирішив продовжувати свою місію по захисту вітчизни. Сергія Устименка підтримує дружина Галина Устименко. Я вийшла заміж за курсанта, була на його першій присязі. Але сьогодні такий день, я не могла не підтримати його. У мене видався такий вільний сьогодні день. І я навіть не думала, пішла, не вагалась і пішла його підтримати. Далі проходження служби у лавах морської піхоти відповідно до умов контракту. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У травні в Миколаєві цвітуть тополі та опадає платан. Що роблять комунальні служби, щоб прибрати пух з вулиць міста? Та як самим захистити себе від проявів алергії на цвітіння дерев-алергенів? Далі у матеріалі. Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід. Я якось сама була шокована. В мене почалась така, як печія. Було тяжко дивитися. Воно як поколювало. Трохи погіршився зір. А я сама ходжу в лінзах. Думала, щось може з лінзами, чи вона десь якось загнулась. І коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать. Я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні
новоутворення, де в котрих набирається рідина. І потрібне серйозне лікування. Це лікування краплями в очі, в яких содержаться кортикостероїди та антибіотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити сльозові оболонки ока, носа, рота, для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева говорить, близько 50% дерев у місті – це платани та тополі. Замінити їх неможливо. Одночасно знести всі дерева – це залишити місто з екологічною катастрофою. Майже на грані екологічної катастрофи, бо по кількості кисеню, який вони виділяють і затримують шкідливі викиди від автомобілів, вони, мабуть, займають одне з перших місць. До того ж, період такого цвітіння – це тиждень-два, не більше. І заради цього зносити таку кількість зелених насаджень поки немає сенсу. На керівників адміністрації районів міста покладено функцію контролю. В Миколаєві вологих прибирань в період цвітіння дерев алергенів має бути більше, говорить речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева. Вологе прибирання і поливання газонів є одним із найбільш ефективних способів позбутися негативних впливів. Ксенія Щиголь живе у центральному районі міста, тому ми звернулися до керівництва цього району, аби дізнатись, чи збільшено кількість прибирань на вулицях. Ольга Радиченко, прес-секретарка адміністрації центрального району, у телефонній розмові пояснила, що вся інформація є на офіційній сторінці адміністрації у Фейсбук. А спілкуватися із журналістами Суспільного голова адміністрації Олександр Береза не буде. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора завершився термін подання апеляційної скарги щодо рішення Миколаївського окружного адміністративного суду про заборону експлуатації 29 місцевих ліфтів. Чи перестануть вони працювати і в чому причина такого рішення, дізнавались наші кореспонденти. Тетяна Вишневська мешкає у будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30. З 9-го поверху щодня їздить ліфтом, експлуатацію якого мають заборонити судовим рішенням. Ліфт у нас дуже часто ламається, дуже часто застрягають люди в цьому ліфті, через день, через два приходять ремонтувати. Але якщо ліфт зламався у вихідні дні, то нам потрібно чекати понеділка. У понеділок буває, що і до кінця дня відремонтують, буває в середині дня. Ліфт дуже старий, оскільки будинок старий, ліфту понад 35 років. Він ламається останнім часом дуже часто і, звісно, його потрібно чи замінювати, чи якийсь капітальний ремонт робити. Капітального ремонту не було. Поки ліфти ще працюють, наказу про припинення їх роботи не було. Директор комунального підприємства «Миколаївліфт» Максим Хівріч пояснює це продовженням судових розглядів. Суд першої інстанції прийняв рішення про виведення з експлуатації 29 ліфтів ТОВ «Миколаївдомсервіс». Причина виведення з експлуатації – це непроведення своєчасно капітальних ремонтів ліфтів. Тобто наразі рішення прийнято, наскільки мені відомо, рішення оскаржено до апеляційного суду. Яке там рішення буде прийнято, нам невідомо, але було вирішено цей час, поки рішення не набрало законної сили, разом з департаментом житлово-комунального господарства міста Миколаєва, виготовити
виготовити проєктно-кошторисні документації, в разі якщо суд прийме рішення про їх зупинку, щоб одразу приступити до капітальних ремонтів. Щодо стану ліфтів та причин відсутності капітального ремонту, ми звернулись до підрядника – товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаїв Домсервіс». Виконавча директорка підприємства Ірина Олійник спілкуватись із журналістами відмовилась. Каталіні Валентіна Францевна, коментарі я вам не даю. За словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна, ремонт ліфтів має фінансуватися із міського бюджету. Департамент ЖКХ держить цей вопрос на контролі. Департамент житлово-комунального господарства тримає це питання на контролі. Дуже багато залежить від депутатів депутатського корпусу. І ми сподіваємося, що на найближчому перерозподілі бюджету, чи це будуть гроші минулого року, чи за результатами минулого півріччя для робіт, виділять гроші для ремонту цих ліфтів. Зараз іде проходження експертизи, і я думаю, що нас почують. У планах департаменту під час складання нової програми реформування житлово-комунального господарства до 2025 року виділити окремий розділ з утримання засобів і механізмів підвищеної небезпеки. Виходячи з того, що більшість ліфтового обладнання досить бальзаківського віку, до 25 років і старше, тому особливу увагу необхідно усім житловим будинкам з ліфтами. За словами директора комунального підприємства «Миколаївліфт» Максима Хівріча, у разі отримання фінансування зможуть оперативно виконати відновлювальні роботи. Якщо одразу буде виділено фінансування, за місяць-півтора ми виконаємо ці ремонти на цих ліфтах 29-ти. Дата засідання щодо розгляду апеляційної скарги поки невідома. І ліфти ще працюють. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, Ігор Чорний, Сергій Куропятніков. Телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.